На Рівненщині розпочалася операція «Первоцвіт», до якої залучені працівники міліції та ДАІ. Головна мета попередити несанкціоновану торгівлю рідкісними видами рослин, які занесені до червоної книги. Найбільшого розмаху така торгівля набуває до свят 8 березня та Великодня. Тож правоохоронці закликають мешканців Рівненщини не бути байдужими до природи і повідомляти про продаж рідкісних рослин.